Думаю, що усім людям, можна так сказати, на пострадянському просторі, так би мовити, відома фраза, що народжений повзати, літати не може. Або більше, мабуть, в російському варіанті, рождений повзати, літати не може. Ну, приписують її більше Максиму Горькому. Саме цю фразу він використав в своїй такій поезії, в прозі. Називається «Пісня про сокола», але я думаю, що більше це, мабуть, народна мудрість. Не думаю, що тільки він використовував цю фразу. Тому що Хемніцер в басні про мужика і корову, ну, мужика кінь пропав, він вирішив корову осідлати, але нічого з цього доброго не вийшло. Він теж використав цю, ну, або, по крайній мірі, подібну фразу. «Хто ползать родився, тому не літать». Ну і зрозуміла суть цієї прислів'я цього, можна сказати, що є певна природа, яка визначає поведінку. Звичайно, ми розуміємо, що Горький в комуністичних кругах використовували якби цю фразу більш такому моральному, що якщо ти народився от таким, якби, не знаю, якщо буржуазія, да, чи міщанин і так далі, то ти таким і будеш. Але є люди, які шукають там справедливості, шукають чогось більшого і так далі. Ну, не будемо багато про це говорити. Я ось що хочу сказати, що Бог робить чудо. Що ті люди, які народжені повзати, починають літати. Мається на увазі, що ми, грішні люди, які знаходилися в рабстві сатани, народження дійсно для того, щоб грішити і помирати. По милості Божій стаємо людьми, які здатні жити зовсім по-іншому, на іншому рівні, і моральному, і по-всякому, можна сказати, і призначені для того, щоб бути там з Господом на небесах. Я вже казав, минулого разу ми з вами почали були вивчати послання, друге послання апостола Петра. І пам'ятаєте, там є ці прекрасні слова, що ми стали учасниками божественної природи, або божественної істоти, як в Гієнка сказано. Це перший розділ, четвертий вірш. Ми, земні люди, грішні люди, тепер можемо розділити природу Бога. Ну і зрозуміло, це мається на увазі, що ми можемо жити так, як Бог, мати такі якості, такі властивості, такі риси характеру, можна сказати, які є у Бога. І сьогодні я хотів би говорити з вами про цю важливу тему, що ми повинні жити згідно Божої природи. Хоча під час проповіді буде лунати часто фраза «духовне зростання». Тому що це життя, згідно Божої природи, воно не дається так моментально, не так, як спасіння, що не так, як прощення гріхів, що людина виходить, просить у Бога пробачення, кається, і Бог прощає її, відроджує, вже закладає у цю людину духовну природу. Але далі починається процес на все життя, де людина повинна, віруюча людина, духовно зростати і більше відображати цю духовну природу. І саме про це і говорить Петро в наступних віршах. Якщо ми з вами уважно подивимося, то п'ятий вірш починається з якого слова? Тому, Вогієнка, по крайній мірі, так, от в Юрій Леонідович приклав «то саме тому». «Тому» – це слово каже, якби, що перед цим іде причина. Яка причина? Що ми стали учасниками божественної природи. Ми маємо цю велику привілегію. І апостол Петро говорить далі «тому робіть це». От. Показує, як відповідно ми повинні жити і духовно зростати. Ну, ми перше подивимося якби на цей план Божий духовного зростання, є, що Бог вимагає від нас. В наступних трьох віршах, це
п'ятий, шостий і сьомий. Хотів сказати, часто зустрічається слово. Верніше, воно зустрічається один раз, але декілька раз воно мається на увазі. Чому? Тому що там стоїть тире. Ви знаєте, тире ставиться, коли якесь слово пропускається, яке вже відомо, що саме мається на увазі. Написано, тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі. Бачите, апостол Петро, зразу на це хочу звернути увагу, показує, що це дуже важливо. Прикладіть до цього всю пильність для того, щоб ви могли духовно зростати. Але спочатку звернемо увагу на слово «покажіть». Так в українському і російському перекладі синодальному сказано. Якщо подивитися значення грецького слова, то воно більше означає «давати» або «надавати». Іншими словами, про що мається на увазі апостол Петро, щоб у вас було не тільки це, а додайте ще до цього. Ще надайте, крім цього, щоб у вас іще таке було. Тому що інколи цей п'ятий вірш не зовсім правильно розуміють через те, що тут написано слово «покажіть». Ще крім того, пам'ятаєте, минулого разу я говорив, що не всі добре розуміють, хто читає російську Біблію, значення слова «добродетель». І часто п'ятий вірш використовували неправильно. Тому там написано «покажіть в вірі ваше добродетель», а в добродетелі що? Розсудительність. І це місце, і все слово «розсудительність», можливо, не до кінця так точно і правильно люди розуміють. І в кінці кінців почали цей вірш використовувати просто для того, що перш ніж давати комусь людині щось, да? Робити милостиню, краще трошки подумати. Тому що людина може це використати на щось зле. Наприклад, вона просить на похорони або на ліки, або на молоко для немовляти, а насправді може використати це на цигарки, на випивку і так далі. Про це я міг би багато історій розповісти, як люди, наскільки люди винахідливі, але нас це не відповідає на темі нашої проповіді, через те просто хочу сказати, що насправді тут говориться не про те. Тому що і «покажіть» має інше значення, і «добродетель» або в українській мові «чеснота» – це зовсім не мається на увазі благотворительність або наша милостиня і так далі. Тут говориться дещо про інше. І так, про що говорить апостол Петро, тут, що додайте щось, добавте, щоб крім цієї якості проявилося ще щось. Він починає з віри. З віри починається наше духовне життя. Без віри в Бога не можна догодити, не можна спастися, не можна жити і так далі. Але Бог хоче не тільки, щоб ми були віруючими. Через те Він каже, що докладіть до цього всю пильність і покажіть або додайте до вашої віри що? Чесноту. В російській мові «добродетель». Що таке чеснота? Пам'ятаєте, ми говорили з вами вже минулого разу, тому що там говориться, що Бог покликав нас своєю чеснотою. Що під чеснотою мається на увазі добрі моральні якості, які заслуговують, можна так сказати, особливої поваги і похвали. Іншими словами, що говорить апостол Петро тут, це дуже просто, що будьте не тільки віруючими, але будьте особливо високоморальними людьми. Не мається на увазі просто якась людська мораль, але Божа. Тобто будьте тими людьми, які дотримуються особливих якихось духовних чи моральних цінностей, моральних принципів, для того, щоб інші люди, подивившись на вас, могли сказати, це дійсно особливі люди, це люди, які заслуговують особливої поваги. Слава Богу, що на протязі багатьох віків, багатьох років так і було. І не дивлячись на те, що була пропаганда, наприклад, в радянські часи, було багато
з такої з неслави, наклепів на віруючих людей. Віруючі люди завдяки своїй побожному життю, завдяки своїй чесноті, яка була в їх серцях, вони заслуговували великої поваги. Хто був водіями, наприклад, в армії для багатьох начальників? Віруючі люди. Чому? Тому що, ну, думали, цій людині можна довіряти. Завскладом, там, ще чимось і так далі. Тому що бачили, це людина, яка, ну, вона не буде викручуватися, вона не буде шукати якоїсь своєї вигоди, вона не буде підступна, вона не буде підлабузничати, ще щось. Це людина, яка тримається особливих принципів. І це, звичайно, дуже добре, коли християни є такими. Це те, до чого ми повинні прагнути з вами. Пам'ятаєте, не раз вже приводив цей приклад про віруючих в Узбекистані, в селі Кішлак, вони його там називають. От, велика цінність – це вода. І от віруючу сім'ю багато гонили через те, що вони увірували в Ісуса Христа, якби зрадили мусульманство, як вони думали. Але потім багато страждань вони зазнали, але потім через те, що вони залишилися і вірними Господу, і особливо добрими, люблячими людьми, доручили їм, віруючі сім'ї, діти деякі роз'їхалися, батькові особливо, розподіляти воду. І коли дехто почав нарікати, кажуть, чого це ми цього християнина поставили, віруючого, от, давайте когось із наших. Люди сказали, як поставимо когось із наших, буде більше води на своє і своїх родичів. А цей робить все по-чесному, все правильно. Оце і є чеснота, чесність, справедливість, доброта, порядність і так далі. Бог хоче, щоб ми були такими людьми. Ви знаєте, ну, не, з одного боку не зовсім справедливе є відношення, але є і причини на це. Деякі люди кажуть, що краще мати справу з невіруючими людьми, ніж з віруючими. Ну, це між собою так інколи говорять. Ну, чому? Тому що інколи ми додаємо таку якби слабинку. Думаємо, ну, ми між собою, якби віруючи, можемо десь трошки зробити щось неякісно, десь щось викрутитися, десь прибіднитися і тому подібне. Але Бог не хоче, щоб ми були такими. Бог хоче, щоб ми мали оці добрі принципи у своєму житті. Щоб ми не були такими людьми, які, якщо вигодно, то я готовий піти на все. Готовий від чогось відмовитися, зректися, якщо мені це вигідно, або мені це дуже хочеться і так далі. Щоб ми були тими людьми, які мають, ну, свої духовні принципи, мають ці межі, які ми не готові переступити. Далі, що говорить апостол Петро, що у цій чесноті, тобто маючи ці моральні принципи, ви повинні показати пізнання або знання. Зрозуміло, мається на увазі знання Бога, знання духовних істин і так далі, знання Слова Божого. Тому що наші принципи, вони повинні бути основані, ну, не на якихось людських ідеях, інакше їх не варто триматися. Вони повинні бути основані на Слову Божому. Ви знаєте, в історії людства було багато таких випадків, коли люди вірно трималися принципів, але це вони були далекими від Бога. Вони не були духовними людьми. Наприклад, фарисеї, в них були свої принципи, свої правила, згідно якісь вони жили. В основному це було якби таке зовнішнє благочестя, але Христос їх докоряв, що ви як гроби покращені, тобто зовнішньо ви начебто тримаєтеся певних принципів, обрядів і так далі, але всередині наповнені різних пожадливостей, там, заздреності, прагнення до земного і так далі. Була, наприклад, з історії церкви, ми знаємо, інквізиція. Були люди, які ревнували начебто за чистоту церкви. І багато з них щиро це вірили. Пам'ятаєте, якби
Мені здається, що це було, коли Яна Гуса страчували, і проста бабуся принесла таку жменьку хмизу і кинула в вогонь. І він подивився на неї і подумав, що свята простота. Тобто вона думала, що таким чином вона служить Богові. Ну, тому що спалюють якогось єретика. Але, звичайно, це було дуже далеко від Божих принципів. Були комуністи, в них теж був свій моральний кодекс певних принципів. Зрозуміло, що були ті, які все це зневажали, але були, які трималися. Я ніколи не забуду цю історію, як ми в Тюмень відвідали, там говорили дещо про служіння в Африці, і як багато гонінь там зазнала церква і віруючі люди від комуністів, які були там. А одна сестричка старенька, віруюча людина вже, підійшла і каже, що ж ви сказали там щось погане про комуністів. Я хочу вам сказати, що, як я знаю, то комуністи – це самі чесні, справедливі люди, які я будь-коли зустрічала. Я здивувався. Думав, ну, може вона дійсно щось в це вірила? Мабуть, були такі люди, які трималися, думали, треба чесно працювати, там, бути справедливими, щось будувати, жити не для себе, а заради суспільства, заради партії чи ще когось там і так далі. Але вони були обмануті, це було основано не на знаннях, не на істині. Інколи буває так, що і віруючі люди, через те, що вони не знають до кінця Слова Божого, неправильно застосовують певні принципи. Через те нам потрібно пізнання Бога. Розуміння, як Бог відноситься, зокрема, до грішних людей. Бог посилає дощ на злих і на добрих. Якби тільки люди більше це знали, то не приходили б до певних неправильних висновків. Як пам'ятаєте, я розповідав колись в одній сім'ї, дружина засумнівалася, потім брати її підтримали, вона вирішила, що не буде варити їсти чоловікові, тому що хоч він і віруючий, але трошки не такий. І відступив якби від Господа, вона думала, і через те не потрібно їй участвувати в злих ділах темряви. Зовсім далеко від знання, да? Від істини. Через те нам потрібно прикласти всі зусилля для того, щоб Слово Боже розуміти. Знаєте, не тільки, щоб начитатися коротких закликів, або цих відкриточок, які є зараз в Вайбері нам присилають, чи в якихось там соціальних мережах і так далі, але глибоко знати і розуміти Слово Боже, для того, щоб ми могли дійсно бути по-справжньому людьми праведними в очах Бога. Далі апостол Петро каже, в пізнанні проявіть що, або додайте до пізнання стримання. Мається на увазі, якби такий самоконтроль. Ну, зрозуміло, як ми віруючі розуміємо, що ми самі себе контролювати не можемо. Через те, коли ми говоримо про самоконтроль, мається на увазі контроль Духа Святого над нашими серцями. Чому, коли маєш знання і маєш духовні принципи, дуже важливо мати самоконтроль? Чи буває часто так в нас, що ми знаємо, як правильно поступити, але зірвався? Ну, буває, да. Може, розгнівався, розкричався, хоч знаєш, треба проявляти терпеливість, потрібно проявляти ніжність. Ну, по відношенню до ближніх, до чоловіка, до дітей, до всіх. Але не стримався. Ось вам один приклад, коли потрібен самоконтроль. Може бути, що не тільки там, що не стримався, розгнівався, роздратувався, може бути, що не стримався через те, що через те, що якась пожадливість тебе затягнула в певний гріх. Можливо, ти говорив, оце гріх, це неправильно, а коли прийшла можливість в твоєму житті появилася відповідна, не утримався. Ось чому нам потрібен самоконтроль. Ще ви знаєте, самоконтроль нам потрібен, тому що коли ми знаємо істину, і ми бачимо, коли інші люди роблять не так, в нас тоді може виникнути велике обурення. Ми можемо сказати, ну як ви, християни, так робите і так далі.
Можливо, ми пройняли істиною про те, як Бог любить людей, як Бог бажає їхнього спасіння. Задумалися про те, що як багато людей кожен день, фактично кожну секунду, помирають, і багато з них відправляють в ад. Потім зайшли і побачили, що діти, вони якусь ігру безтолково гуляють. Може, навіть на телефонах і так далі. І схопили їхні телефони, повикидали, на них накричали і так далі. Сказали, люди помирають, в ад йдуть, а ви тут дурницею займаєтесь. Ну, в принципі, може, і справедливо. Але не думаю, що такі методи без стримання, вони приведуть до чогось мудрого, до чогось доброго, до добрих результатів. Через це в пізнанні нам потрібно стримання, вміння контролювати свої емоції, свої побудження, для того, щоб і самому залишатися жити праведно, ну і відповідно мати правильне відношення до інших людей. Далі написано в стриманні терпеливість. Терпеливість або терпіння. В Новому заповіті два грецькі слова використовують, ну, які можна перекласти як терпіння. З одного боку, одне із них слово, воно означає терпіння – це здатність стримувати гнів. От коли ти хочеш, ну, є в тебе якесь обурення по відношенню до дії людини, справедливе таке незадоволення і так далі, але ти цей гнів стримуєш. Це те, що потрібно особливо нам, батькам, коли ми виховуємо своїх дітей. Ну, водіям потрібно, мабуть, коли ми їдемо за кермом, і хтось перед нами порушує, підрізає. Ну, в таких багатьох різних випадках. В стосунках з людьми воно постійно потрібно. Інше слово означає, і саме це друге слово використовується тут, означає здатність терпеливо переносити різного роду трудності, стійкість. Це коли ти, допустимо, важко працюєш, або, ну, воно, зрозуміло, слова взаємопов'язані, або ще якось по-іншому, хтось тебе гнобить, хтось робить якісь виклики і так далі. Але ти цю трудність, цю проблему готовий стійко переносити. От. Ну і саме про це тут говориться. Життя, згідно високих моральних принципів, основане на знанні Бога, воно часто приводить до цього, до чого? Всі, хто бажає жити благочестиво Господі, що буде, казав апостол Павло? Будуть знати гоніння, будуть переслідувані. Тобто воно приводить до певних труднощів. Це можуть бути, ну, чисто такі труднощі, як кажуть, життєві, що замість того, щоб обманути, ти чесно чогось там добиваєшся, допустимо, ходиш до цих чиновників, щось вимагаєш, можливо, замість того, щоб якось по-іншому обманути. Це може привести до такого відкритої ганіння з боку людей, якщо ти на роботі відмовився виконувати те, що щось нечесне, що начальник вважав і так далі. Але це важливо, і через те нам потрібна це терпеливість або стійкість. Далі написано, а в терпеливості благочестя, побожність Богу, таке праведне життя. Далі йде в благочесті братерство, або по-іншому можна було сказати любов до братів. Ви знаєте, любов до братів. Цікаво, що апостол Петро ставить це, ну, не з самого початку, а майже в кінці самому, якби підкреслюючи, що це певний шлях потрібен для того, щоб мати цю справжню любов. І Ісус Христос теж любов до братів Він ставив на високому рівні і казав, «Потому люди пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою». Це дуже важливо. Я не думаю, що хтось захотів би дуже ходити в церкву, якби бачив, що там є багато самоправедних людей, які один на одного зляться, один на одного звинувачують. Але, на жаль, інколи ми допускаємо такого роду помилки. Приваблює
те товариство, та церква, та спільнота віруючих людей, між якими є любов, які раді бачити один одного. Тут, коли говориться про братолюбство, якраз використовується це грецьке слово філео, яке говорить про таку дружелюбну, привітну любов, коли в нас є певні прив'язаності, є бажання, як ми вже говорили сьогодні, зустрічатися, спілкуватися один одному, підтримати один одного. Ну і далі апостол Петро закінчує любов'ю. А в братолюбстві або братерстві – любов. Тут вже говориться про інший тип, про жертвенний тип любові, яка готова все покрити. Згадую приклад, ну, якби до такого консультанта прийшла людина віруюча, каже, я не можу вже жити далі своєю дружиною. Я думаю, мені потрібно розвестися і так далі. Ну, той намагався якось умовити його віру, і віруючий консультант каже, та щось воно неправильно, це ж не по Біблії розводитися. Ну, каже, я вже не люблю її, вже ну, немає в мене цієї любові, прив'язаності і так далі. Ну, він каже, ну, не любиш її як жінку, як дружину. Полюби хоча б як ближнього. Писання говорить, ми повинні любити ближнього, як самого себе. От, любіть її, так живіть. Він далі каже, який ближній? Вона вже мені не ближній, я вже все. Це, ну, я б не назвав би її ближньою, ми абсолютно далекі і так далі. Консультант каже, все-таки ще залишається надія. От, тому що Писання говорить, потрібно любити ворогів собі, своїх. Може, каже, ти як ворога можеш все-таки любити її, і щоб ви могли далі ще зберегти сім'ю і жити разом. Цікава така ідея, але дійсно це така властивість жертвеної любові. Вона здатна навіть любити ворогів. Як ти можеш любити ворога, який ну, робить тобі щось погане і так далі? Але це та любов, яка ставить інтереси, потреби іншого вище за свої. Та, яка відволікає увагу від себе, ну, від твоєї болі, що тобі, допустимо, ця людина зробила, або як вона, можливо, тобі там щось нашкодила чи принесла біль. А ти дивишся на цю людину і думаєш, що вона зараз відчуває, яка в неї потреба. А, вона голодна, значить я готовий ворога нагодувати. Вона помирає від спраги, значить я готовий напоїти її. Ну, в якійсь мірі ми, мами можуть це подивити, якби так проілюструвати для себе, усвідомити на прикладі малих дітей. Ми, я думаю, жодна мама, із тут присутніх, по крайній мірі, не дивилася на дитину так. Ти мені цілу ніч спать не давала. Я стільки багато із-за тебе, ну, якби вже там витерпіла, пострадала. Плач і будь голодна. Ні, да? Не дивлячись на те, що ми, можливо, не спали, ми не дивимося на свої потреби, ми дивимося на потреби дитини і думаємо, вона, їй щось погано, вона кричить, вона плаче, може їсти хоче, може ще щось потрібно зробити і так далі. Така любов, яка, знову ж таки, відвертає увагу від себе, все покриває. І ви знаєте, це те, до чого теж ми повинні прагнути в відношеннях до всіх людей, в відношенні, зокрема, і до ближнього, якщо ми будемо сповнені такою любов'ю, проблем не буде. Когось ми будемо любити, можливо, як дуже близьких друзів, когось, можливо, як трошки дальших, може, когось, як і ворогів, але все одно любов і єдність буде між нами. І, звичайно, це те, до чого ми з вами повинні прагнути. І так, апостол Петро тут змалював для нас такий Божий план духовного зростання, як ми повинні прагнути далі і далі зростати, і ми повинні прикладати до цього всі зусилля. Хочу ще підкреслити, що тут
змальовується певний цикл духовного зростання, певна спіраль, можна так сказати. Я думаю, що в школі в певних там предметах ви говорили про такі, що багато процесів в нашому житті відбувається якби у вигляді спіралі. Таке відбувається певний цикл, і з кожним циклом ми піднімаємося на певний вищий і вищий рівень. Ну, наприклад, якщо брати сільське господарство. Зараз, можливо, трошки по-іншому, бо там можна купити насіння. Ну, але уявіть собі, що ви попали на безлюдний острів з невеличкою торбинкою пшениці. Що у вас є можливість? Посіяти, да? Зібрати врожай, можливо, на наступний рік оставити дві торбинки. Тоді посіяв, і так з кожним роком ваш врожай буде зростати і зростати. Або якщо бізнес. У вас є певна сума, ви вирішили щось, якийсь бізнес невеличкий відкрити. Ну, закупили там відповідні інструменти, матеріали на ту суму, яка є. Щось зробили, продали. Наступний раз вже є більша сума. Ну, якщо нормально бізнес цей пішов. Виготовили, ще щось зробили, кращі інструменти, більше матеріалів, більше змогли заробити, потім ще можете далі це розвивати. Ну і в певному плані в духовному житті відбувається щось подібне. Зараз я поясню, що я маю на увазі. Дивіться, що нам потрібно для того, щоб ми могли жити благочестиво, для того, щоб ми могли жити праведно, угодним Богом життям. Для того, щоб у нас були оці якості, про які ми говорили, і чеснота, пізнання, стримання, терпеливість, благочестя, братолюбство, любов. Що нам для цього потрібно? Третій вірш каже, усе потрібне для життя побожності подала нам його Божа сила. Божа сила нам дає. А як вона дає? Третій вірш чітко підкреслює через пізнання того, хто покликав нас славою і чеснотою. Тобто ми це маємо через пізнання Бога. Пізнання Бога необхідно для того, щоб ми жили отаким чином. Для того, щоб ми мали цей духовний ріст. А тепер питання, а що нам потрібно для пізнання Бога? Подивіться на восьмий вірш. Він каже, коли це у вас є та примножується, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Або, як в іншому перекладі сказано, якщо у вас це є, примножиться, то воно не залишить вас бездіяльними і безплідними в пізнанні нашого Господа Ісуса Христа. Тобто для того, щоб ми мали плід хороший, для того, щоб ми мали успіх, в пізнанні Бога нам потрібно що? Щоб ці якості в нас були і примножалися. Для того, щоб ми зростали духовно і жили згідно Божої природи. Тобто зрозуміли, який цикл відбувається? Ми пізнаємо Бога, це дає нам силу жити побожно, жити правильно. Ми проявляємо ці якості, чесноту, стримання, любов і так далі. Я не перераховую всі їх тільки вибірково. І тоді у нас знову є успіх у пізнанні Бога. Ми пізнаємо його більше і більше. І тоді знову ще більше зростаємо і так далі. Але коли цього немає, то тоді відповідно в нас пропадає і бажання, і можливість пізнавати Бога. Ось чому, наскільки це важливо духовно зростати, тому що інакше не будеш, інакше тоді якби порушується цей важливий цикл. І дев'ятий вірш про це говорить. А в кого цього немає, той сліпий, короткозорий, забув про очищення своїх попередніх гріхів. Це вже наш третій пункт – необхідність духовного зростання. Ви знаєте, є ті речі, в яких ти маєш постійно зростати. Іначе буде
занепад. Ну, наприклад, ти вивчаєш іноземну мову, вивчив там певні правила і так далі, певну граматику, слова. Далі що потрібно? Практикувати, да? Ти практикуєш, починаєш говорити, ти згадуєш якісь правила, ще щось там, розумієш, що ще щось не довчив, повторюєш, і процес відбувається. Чим більше ти спілкуєшся, нові слова, які зустрічаються, тобто, чим більше ти цю мову використовуєш, як би там не було, чи в розмові з живою людиною, чи ти навіть щось читаєш, чи там Біблію щодня читаєш англійською мовою, ще щось, воно розвивається, накопичується, я кажу. Ти вивчив певні правила, певні слова, почав застосовувати нові слова, нові правила виникають, потреба в них з'ясувати, вияснити. І чим більше ти знаєш тих правил слів, тим більше можеш читати, спілкуватися, потім... І так і пішло, і пішло. Але якщо ти зупинився, не використовуєш, що тоді? Залишаєшся на тому самому рівні? Ні. Забуваєш навпаки? Ну, так само можна сказати і гра на піаніно, або на скрипці, чи на якомусь музичному інструменті. Тобто ти маєш регулярно тренуватися. Коли тренуєшся, граєш краще, краще. Коли просто залишив, ну, все, воно якось пропадає. Дуже, потім треба якось воно наганяти, відновлювати. Можна сказати, це подібно, як пливсти проти течії. Коли ти пливеш проти течії, ну і нормально гребеш, то ти рухаєшся. Рухаєшся в потрібному напрямку. Але як ти тільки перестав це робити, то що? Тебе відносить назад. Християнське життя – це дійсно пливсти проти течії, друзі. І у нас є один тільки правильний вибір – це духовно зростати. І тоді ми дійсно будемо наближатися до Бога, тоді ми дійсно будемо ставати кращими християнами. Якщо тільки ми зупинимося, якщо ми подумаємо, ну, мені аби тільки не гірше на такому, в такому стані, як я зараз є, залишитися, тоді нас віднесе. Віднесе назад. Через... Тому що є велика загроза. Апостол Петро каже, хто, в кого цього немає, той сліпий і короткозорий. Той не бачить жахливих наслідків, які йдуть за цим. Той не дивиться, що може бути в майбутньому. А в майбутньому може бути відступлення від Господа і нас самих, і наших дітей, і багатьох інших людей. Багато духовної шкоди. Чому? Тому що далі апостол Петро каже, той забув про очищення від своїх давніх гріхів або попередніх гріхів. Тобто ті, які були раніше. Виявляється, якщо ми не будемо духовно зростати, ті гріховні схильності, ті гріхи, ті пожадливості, які в нас є, вони можуть знову проявитися. Адже вони є в нас. Так, коли ми приходимо до Бога, віруємо в Нього, пізнаємо Боже спасіння, в нас появляється ця нова духовна природа, яка бажає догоджати Богові, яка не бажає грішити. Але стара гріховна природа теж не зникає. Вона зникне тільки в приході Ісуса Христа, коли ми отримуємо нове тіло. І якщо ми не зростаємо духовно, новою природою не пригноблюємо, не мертвляємо стару, то ті гріхи, які були у нас колись, вони можуть якось проявитися, які б це не були. Може, роздратування, образа, може, прив'язаність до якихось гріховних звичок, на жаль, вони можуть проявитися. Через те нам потрібно зростати духовно, для того, щоб ми могли бути дійсно справжніми учасниками Божої природи, для того, щоб ми жили не так, як живуть люди цього світу, живуть у пожадливостях за волею сатани, а щоб ми могли жити так, як Бог живе, щоб могли відображати Бога, відображати Ісуса Христа в своєму повсякденному житті. Хай допоможе нам Господь це робити. Амінь. Помолимося про це.